Вітаємо на оглядовому каналі Gesit.com. Роутери з підтримкою Wi-Fi 6, звісно ж, мало-помалу знаходять своїх покупців. Але абсолютній більшості користувачів, які під'єднані до 100 мегабітного інтернет-каналу, цілком вистачило б і моделі стандарту Wi-Fi 5, він же 802.11ac. Одним із найдоступніших таких пристроїв є Mi Router 4a виробництва славнозвісної Xiaomi Corporation. У нашому з вами улюбленому магазині Telemart.ua, де є широкий асортимент мережевого обладнання і не тільки, він коштує усього 849 гривень, тобто приблизно $22. Що ж може запропонувати такий недорогий маршрутизатор своєму власнику? Про це дізнаєтеся далі. Коробка у фірмових кольорах розповідає про ключові особливості пристрою. На звороті знайдеться коротенький їх опис, навіть українською та російською. Усередині ж роутер та його супутні компоненти надійно запаковані. В список останніх увійшли патч-корд, блок живлення та документація. Комплектний блочок має потужність усього 12 Вт, цілий 1 Ампер при 12 вольтах. Для недорогого пристрою без портів USB це цілком звичний показник. І навіть таке значення обране з запасом. В інструкції вхідні характеристики вказані як 0,6 ампер при 12 вольтах. Тобто маємо енергоспоживання в межах 7,2 Вт. Компактний маршрутизатор Xiaomi Mi Router 4a зовні виглядає доволі просто. Із декорацій є лише рельєфний напис «Mi» посередині верхньої панелі, який з першого погляду не так і легко розгледіти. Варіант за кольором лише один – білий. З одного боку він традиційно маркий, з іншого ж дещо шерхуватий пластик добре протистоїть відбиткам пальців. А при подачі живлення під напівпрозорою панелю загоряються два приховані світлодіоди. Лівий інформує про стан системи і може світитися трьома кольорами. Так, помаранчеве світіння повідомляє про оновлення або завантаження системи, синє – нормальну роботу пристрою, фіолетовий – безпечний режим роботи або збій. Якщо ж діод не світиться, значить роутер не під'єднаний до джерела живлення. У той час правий, суто блакитний, інформує про стан мережі. При належному підключенні він постійно горить, а при передачі чи прийомі даних – блимає. А от на передній та бокових панелях яких-небудь корисних елементів немає. Зате в тильній частині відніються антени, яких у Mi Router 4a аж 4. І неспроста. Дві з них із коефіцієнтом підсилення 5 дБ ізотропних відповідають за діапазон 2,4 ГГц, тоді як пара інших, уже з показником 6 дБ ізотропних, забезпечує належний 5 ГГц сигнал. До того ж усі вони обертаються та згинаються, що дозволить спрямувати їх у напрямку клієнтів. Поміж антенами знайшлося місце для наступних елементів. Роз'єм оживлення, двох 100-мегабітних LAN-портів, одного 100-мегабітного WAN з синьою підкладкою та єдиної кнопки Reset. А от клавіші увімкнення не передбачено, тому пристрій автоматично заводиться при подачі на нього живлення. Усі вентиляційні отвори розташувалися на дні роутера. Також тут передбачена наклейка з деякою корисною інформацією, MAC-адресою, назвами мереж у кожному частотному діапазоні і тому подібне. Тож проміжний підсумок. Цей маршрутизатор має простенький дизайн і базову індикацію. З іншого боку, це не заважає йому виглядати доволі привабливо, тішити кількістю антен та парочкою LAN-портів, яких для більшості користувачів буде цілком достатньо. На відміну від більшості інших роутерів цінником до 1000 гривень, Xiaomi Mi Router 4a може похвалитися підтримкою двох частотних діапазонів – 2,4 та 5 ГГц. Перший з них буде використовувати стандарт Wi-Fi 4 із максимальною заявленою швидкістю 300 Мбіт на секунду. Другий же призначений суто для Wi-Fi 5, і в ньому нам обіцяють до 867 Мбіт на секунду. В сумі отримуємо 1167 Мбіт на секунду, що відповідає класу AC-1200. Крім того, залишається підтримка і попередніх стандартів передачі даних. Хоча за замовчуванням виробник створив дві окремі мережі для кожного з діапазонів, є можливість об'єднати їх під одним SSID. Також офіційна сторінка пристрою повідомляє певні відомості про його апаратну начинку. Серце маршрутизатора є чіп MT7628DA, доповнений 64 МБ оперативної пам'яті та 16 постійної. Для охолодження ключових елементів використовуються радіатори з металевою підкладкою.
Крім того, в наявності підтримка роутером додатка Mi Wi-Fi. Він дозволить керувати підключеними до мережі пристроями, переглядати використання мережі, отримувати на свій гаджет повідомлення про несанкціоноване підключення та багато іншого. А функція батьківського контролю допоможе обмежувати час перебування дітей у мережі. На відміну від багатьох інших роутерів, у Xiaomi Mi Router 4A бездротові мережі не до кінця налаштовані з заводу, і встановити паролі для них потрібно буде вже щасливому власнику. Благо, це не складна процедура, яку можна виконати навіть з гаджета. Даний процес доволі детально описаний в інструкції. Ми ж розповімо, як ця процедура відбувається через веб-інтерфейс, який після під'єднання до роутера доступний за адресою router.miwifi.com або 192.168.31.1. Після переходу обираємо мову інтерфейсу, приймаємо користувацьку угоду, обираємо свою країну та під'єднуємо інтернет-кабель у WAN-порт. Після чого автоматично встановлюється з'єднання. Наступний крок – задати паролі для мереж Wi-Fi та адміністратора. Вони можуть бути ідентичними. Після цього з'являється можливість переглядати стан мереж та змінювати їх параметри, бачити список під'єднаних пристроїв, додавати у чорний список небажаних клієнтів, налаштувати функцію QoS для обмеження максимальної швидкості, VPN-з'єднання та багато-багато іншого. Маршрутизатор Mi Router 4A був протестований в різних режимах передачі даних – у дротовій мережі, а також з дротової в бездротову та у зворотному напрямку. Під час тестування були дотримані такі умови. В першому тесті сума середніх швидкостей у Xiaomi Mi Router 4A в двох напрямках склала 93 Мбіт на секунду, в одному ж 86-95 Мбіт на секунду. Це доволі очікувані показники для даного діапазону при використанні стандарту Wi-Fi 4. Наприклад, у випадку з Asus RT AC1200 V2 аналогічного класу свого часу ми отримали показники 80-91 Мбіт на секунду. 5 ГГц діапазон закономірно швидший. Маємо 157 Мбіт на секунду в обох напрямках та 93-95 в одному. І знову ж, для порівняння, Asus RT AC1200 V2 в таких же умовах показав близькі 167 і 94 Мбіт на секунду відповідно. Тож, як бачимо, можливостей двох Wi-Fi діапазонів цілком вистачить для перенесення 100 Мбітного провідного з'єднання у бездротовий ефір. Порти Fast Ethernet в складі Mi Router 4A обмежили максимальну пропускну здатність на типовому рівні у 95 Мбіт на секунду. Сума середніх швидкостей у двох напрямках досягла 180 Мбіт на секунду, що також близько до показників інших схожих рішень. Тип реалізації надслужби не вказано, та середня і максимальна швидкість майже досягають 94-95 Мбіт на секунду. Знову ж таки, усе обмежує пропускна здатність дротового сегменту. Роутер Xiaomi Mi Router 4A не особливо примітний своїм виглядом та характеристиками. Підтримкою Wi-Fi 5 у 2023-му вже нікого не здивуєш. Втім, за аналогічну ціну конкурентів у даного пристрою практично немає. З одного боку, тут не складно помітити сліди економії. Так, виробник обійшовся без кнопок увімкнення та WPS. Світлодіодів та LAN-портів тут лише по два. Зате вони є, що вже добре. З іншого ж, обидва порти RJ45 мають пропускну здатність 100 Мбіт на секунду, чого вистачить для потреб більшості користувачів. А два частотні діапазони зможуть перенести дану швидкість у бездротовий ефір. Та й саме налаштування не викликає труднощів. Хоча процедуру задання паролів мереж та входу у веб-інтерфейс все ж доведеться пройти. Також в плюси Mi Router 4A запишемо наявність 4 зовнішніх поворотних антен, підтримку мобільного додатка Mi Wi-Fi, можливості батьківського контролю та цілком доступну вартість у приблизно $22.
Отже, даний пристрій добре підійде у випадку, якщо покупець користується інтернет-каналом зі швидкістю до 100 Мбіт на секунду включно і задовольняється базовими можливостями такого роду пристроїв. А який роутер у вас? І чи достатньо такого? Або треба більше функцій? Дякуємо за перегляд і активність в коментарях. Підписуйтеся на канал, діліться відео з друзями. До нових зустрічей! Перемога вже близько!